у кожного прокляття існує термін придатності. І ми зараз з вами щасливчики, коли я запитувала у атлантів, я кажу, ти це розміщена дата? Вони кажуть, так, це дата предтечі. Предтеча завжди приходить перед тим, щоб підготувати месії. Простір, так мені сказали, живонароджені три нових сонця. Україна – це і є ядро нового життя, нове ДНК, код нової нації. Ваша промова була така потужна, таке враження, що в цей момент саме вона через вас говорила до глядачів. І в цьому поясі 33-х паралелей народилися усі релігії світу без виключення. Усі. І вона на них так кричала. Вона, до речі, матюкалася. А там хтось сидить і російською каже «Мать! Мать!» А вона повертається з такою і каже «Мать, смерть, смерть!» І втрачаю свідомість. Помираю. І помираю. Тільки ми. От поки кожна українка це не усвідомить, то нічого не буде. Ахо, вітаю! З вами на каналі «Мій світ Ева». Щиро дякую за запрошення. В мене дуже багато нової інформації. Маю надію, що ця інформація буде корисною і допоможе нам на тому шляху, яким ми всі рухаємося. Я прожила свою містичну історію, яка в моїх транскрибаторах виглядала наступним чином. В цьому каналі зайшла мати світу. І для мене це вже не було ніяке не мати слави, не ще щось. Це дійсно була величезна така енергія просто сили, жіночої сили. Це була не Калі, тому що Калі все руйнує. Ну, Калі – це взагалі енергія, вона, я також знайома цією енергією, вона руйнує. А це та як лада, як лад, як форматувальниця. Господарка, та, що лад дає, новий лад, новий склад, нову структуру, вона от, якась отака структура. І я потрапила через її свідомість на якусь аудієнцію. Сиділи всі боги. Це було дуже схоже на те, якщо королева кудись по справам відлучається, а потім приїжджає, робить аудит і хватається за голову. І вона на них так кричала. Вона, до речі, матюкалася. Але ці мати були по типу, що ви загралися, а люди заблукали. А вони сиділи і кажуть, це не наша провина, бо люди самі хотіли вірити в богів, а не в життя. Бо там я знала, що вона життя. І мені показали величезну кількість. Перше, я це проживала, тому слово «показали» – це також некоректно. Це було дуже багато страждань, тому що я розуміла, що я народжуюсь, роблю подих і втрачаю свідомість, помираю. І я вже почала лякатися, що з моїм тілом, що це буде. Я почала питати, я кажу, якщо це моє життя, чому ніде не було повного вдиху? Да, я розумію, що це мить для Всесвіту, але я в цій миті навіть, знаєте, якби це було... вдихнула за життя, видихнула, померла. А так тільки смерть. І я кажу, чому немає вдиху? І мені раз і показує. Я народжуюся в цій парадигмі. І мені кажуть, тобі куди? Я кажу, мені до Лорда Шиви, проходьте. А це Святий Бардо. Там немає живи. Там немає повітря. Там немає життя. Там є номінальна частина чогось. Наречена Ісусова, вам проходьте. Мені там до Тора, будь ласка. Мені до Артеміди, будь ласка. І це, знаєте, показує такі лабіринти. І оце вибір, хто твій Бог, в що ти віриш. І проходиш в оці світи. І дійсно помираєш, там тебе Ісус зустрів, в нього побула. Потім ти народжуєшся, ні, це Аллах. Це Аллах, мені до Аллаху, будь ласка. І ось і ці лабіринти, і показують оце, да? Мені показували це через моє життя, мені показували це, я проживала це все і розуміла, що у всіх так само. Я кажу, а чому? А вона каже, бо тут Бога немає. А я кажу, а хто це тоді? А вона каже, такі, як і ви, його діти. А я кажу, то вони ж наші творці. Каже, так, але вони перестали бути дітьми Бога, ну того, да, живого. І каже, а знаєте, що робить Бог? Я кажу, що живе. Я кажу, а ми що? Існуєте, виживаєте, є ще, каже, претеся кудись в яєсть.
І тут вона, оце я кажу, я оце розповідаю, воно ніби всього є сюжет. Але там все це одномиттєво, дуже гучно. І вона оце накричала на цих богів, і вони сиділи, виправдовувалися тим, що люди самі не хотіли вірити в життя, хотіли вірити в богів. І вона повернулася до людей. І дуже почала на них кричати, знаєте, як ніби ці діти постарші обдурили дітей помолодше. І грають з ними. І типу, ми ваші боги, знаєте, такі. А ці сидять і з піску якусь кашу їдять. Щось там слухають, і вона оце каже: виплюньте, виплюньте, ви ж їсте мертве, дихаєте забрудненим, п'єте отруєне, виплюньте, це все мертве, мертве, мертве. І всі такі, знаєте, і вона смерть, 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 смерть. І каже: в кого вірите, в кого вірите? Я прям бачила, як це якісь системні команди, які будять. Розумієте, це було дуже агресивно, до речі. Але ніби, знаєте, коли проговорюють як гіпноз, як коли воно прям заходить в мозок і щось буде десь в мозжечку, як вона каже, чиї ви діти, чиї ви діти? А вони, Шиви, Бога, якого Бога? Вони каже, а мати в вас є? І всі такі, знаєте, і... Цей каже, мати, ти мати, ти мати, ти мати, ти мати, ти мати. І вона от будила оце ти, ти, ти. А там хтось сидить і російською каже, мать, мать. А вона повертається з такою і каже, мать, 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 смерть, смерть, мати, ти мати, ти, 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 жи, си, кі, прана, ти. Ти життя, життя, жи, кі, прана, ци, дух святий, ти, ті, я, це і ти, ти життя, ти життя, ти життя, ти дитина життя, бляха, твоя муха. І оце там, ну, це було якесь дуже просте руйнування. Я її бачила з тризубом на якійсь істоті по типу лев і либідь і якийсь птах ще, ну, тобто ще щось отакого. І вона оцим тризубом, це, до речі, три шестірки і перевернуті три дев'ятки, створюють віхрі, нижні і верхні, які відкривають, давайте намалюйте, 6 і 9, поєднайте їх, і всередині буде золота середина. Оце буде народження оцього нового. Уже є, буде, господи, вибач. При зубі оціх три зуби, зуби дракону, тому що це і є там Бог. Це віхрі певні, які в трьох ще якийсь віхор відкривають. Це такі, знаєте, багаторівневі портали. І в неї цей тризуб був. З однієї сторони, як викрутка, знаєте, така, ну, демонтажний якийсь інструмент. З іншої, відкриваючи оці портали, де і всі почали дихати, і всі почали дихати. І вона казала, запам'ятайте, ви діти життя. Єдиний, хто живий, це Бог, хто може жити живим життям. Еволюція справжня тільки в житті. Нічого не існує, окрім життя. У життя немає перепонів. Життя завжди знайде дорогу до життя. І показують, як оці всі, хто там в оцих всіх бардо, поза цих тупіках, да, потрапив ці пастки, потрапив цей полон, коли вони моляться тому Богу, моляться тому, ніхто їх не чує. І вони починають згадувати, що вони життя. І вони починають віддаватися у цьому руху. І сама мати кличе, зве, знаєте, це як дуже було схоже, коли дитина бере сосок матері, і вона це молоко ніби підтягує, але ще мати йде назустріч. Тобто ніби це, знаєте, як ще, от є такий вираз, що навіть мати не буде кормити своє новороджене дитину, яка, поки вона не заплаче. Ну, тобто жінка не буде брати дитину і давати їй груди, якщо дитина не голодна, чи вона не просить. Чи вона... І тут так само. Вона казала, не чекайте, щоб життя до вас прийшло.
А йдіть до життя. Мені, до речі, знову показали оцих людей, які не хочуть евакуйовуватися, хоча живуть вже в полях смерті. Як життя до них їде через волонтерів, через помічників, через... А треба життя, воно як королева, воно як гідність Божа. Цінність безцінна, бо немає ціни. І що оце треба шукати, досліджувати це живе. І тому каже, ви зараз проходите оживлення через олюднення, тому що живий це людяний, а людяний це божественний, і так далі, там, і так далі. І ось я на такій аудієнції побувала. До речі, я ще думаю російською. І дуже багато років, да, і я там ми стараємося все і розмовляємо, і все, і вже прямо бачимо зараз якесь відторження, вже йде на цю російську. Але я ще ловлю себе в снах, там, да, що я. А тут була така українська. Тому і дуже багато було цих приходів, як вона показувала мать і мати, ти, як оце вона життя показувала. А потім вона каже: народжуємось, народжуємося. І почали люди народжувати себе із себе. Знаєте, прямо, знаєте, як одну оболонку, шивину знімати, там християнську, ще якусь. Ну, тобто, це що, і знаєте, як і ніби з кожного егрегора, все одно там воно ж раз жило, то там все одно якесь життя було. Щось там було правдиве, істинне. І оце йшла така збірка, а потім там одна якась групка каже: «Ой, не можу родити українською». Вона така повертається, каже: «Хто не може родити, той йдіть, бо в нас тільки ті, хто хоче народити, створити». І оце вона українською такі перли видавала, просто що згадати це все, я думаю, що десь воно там в доступах вже є, може колись розблокують. Там така премудрість, що Біблія відпочиває, розумієте, дуже проста, дуже, знаєте як, розумна. От ти не можеш нічого сказати, тому що це так. Тобто там немає філософії, там немає, дивлячись, як подивитися. Як подивитися? Мать, мати, ти, мати. Чоп-чоп, все, і там... І це все в словах. Недаремно вона сва, недаремно вона Слово Боже, недаремно вона мудрість і премудрість, яка там закладена. Тому я вже потім, після цього всього, там запитувала, кажу: «А що, мати розмовляє українською?» Бо мені казали, бо я з Атлантами українською розмовляю. До речі, тільки почала розмовляти українською, знала, що це Атлант. Українською так, російською ні. Я кажу: «А що, мати розмовляє українською?» А вони кажуть: «Її серце розмовляє усіма мовами всіх істот у всіх всесвітів. Але сьогодні її вуста говорять українською». А я кажу: «Ух, таке, не українською, а рідне». Тобто через українських жінок зайдеться мати трьох, зайдеться життя. Через кожну жінку, яка розкриє своє серце для життя, яка згадає, що вона і є оце жи, цикі, прана, хто б, ким би там ви себе цю енергію життя не називали. Зараз я практично кожного добу отримую певну інформацію, що треба піднімати жінок, що треба будити, що треба створювати кола жіночі. Вони вже створені, але поєднувати, об'єднувати майстрів, формувати свою партію. І, можливо, навіть тримати рух на жінку-президент, Так, і у яка нас спочатку наведе лад в нашій країні, а потім мати світу через неї наведе лад і через жінок світу на цій планеті. так, і недаремно у мене в ефірі дуже часто і в своїй більшості це жінки. Жінки, які несуть інформацію важливу, потрібну, необхідну глядачам. Ця інформація пробуджує багатьох. Люди діляться в коментарях те, що на них це дуже сильно впливає, змінює світогляд, вражає. І інформація про те, що через жінок буде заходити якась важлива інформація українських жінок, яка буде пробуджувати всіх і світ, і все.
все почнеться з України. Вже не один раз я її зустрічаю. Значить, коли йде повтор з різних джерел, приходить інформація, значить, тут є велика доля істини, і так воно і є. І коли ви говорили, ваша промова була така потужна, таке враження, що в цей момент саме вона через вас говорила до глядачів. Мене аж помурашило на певному моменті. Я прямо собі записала секунди, хвилини, на яких це відбулося зі мною. Я потім передивлюсь, переслухаю це відео, яка там була інформація. Бо знаєте, бо таке деколи потік іде, що ти ніби чуєш, ти не чуєш. І ти навіть не можеш згадати, про що була мова, тобі треба ще раз передивитися. Але я зрозуміла, пішли мурахи, значить там щось дуже важливе йшло. Я собі записала, поки ви говорили про мову, і потім перемотаю, глядачі, мабуть, також. І прослухають ще раз і ще раз. Це дуже важливо. Щось має дійти саме в тих секундах і хвилинах. Це дуже класно. Так, головне, що ми зараз повинні зрозуміти, дорогі сестри, щоб навести лад, нам треба пробудити свою силу. Силу життя, жагу до цього життя. А для того, щоб поляризуватися, поляризація є таке слово, те, що наші прамамочки робили, коли всі кола збиралися, коли співали, коли вишивали, сьогодні ми можемо це вже віртуально робити, нам потрібно в цьому колі, да, створювати певні правила для сестринства, які ми з вами втратили, тому що через те, що ми 5000 років були без культу матері, ми втратили багато знань, хто така жінка. В чому її мудрість, в чому її гідність? От давайте зараз отак візьмемо будь-яку людину, запитаємо, що таке гідність матері, а що таке гідність амазонки? А що таке гідність сестри? А що таке, тобто, мені би як Homo sapiens назбирали купу інформації, а про себе нічого не знаємо. І тому ми втратили багато чого, бо в нас не було дзеркала, в нас не було цього культу матері. І ми відзеркалювалися від чоловіків. І тому сьогодні у жінок є порівняння одне одної. А якщо це твоя сестра, то чи ти будеш порівнювати, хто молодший, хто гарніший, хто розумніший, хто... ти її просто любиш. Вона в тебе така красива, така розумна, чи вона твоя, чи... Ми порівнюємо одне одного і ми конкуруємо. Ми пліткуємо одну на одну, а пліткувати взагалі не можна, тому що наша мати мова. Тому що весь цей світ сконструйований з смислових конструктів. І коли ще ми одне одну там стираємо, да, чи ще щось, то це програми саморуйнування. Тому що шакті – це єдина сила, яка, так, вона потім, це окрема сила, окреме, певне, таке божество, да? Так, вона потім має дуже багато спектрів інших сил, форм і так далі. Але все одно, якщо ти частина цілого, то ти і є ціле. І жінка українська, да, давайте зараз, ці жінки планети, давайте ще до них дійдемо. Нам би з собою розібратися. Повинні зараз культивувати в собі нові правила відношення до жінки. Тому що ми так багато про це говоримо, але все одно дивимося, в теї волосся таке гарне, а в теї є. Як? Що ми не можемо? Ми не можемо порадіти за свою сестру, да, зараз я кажу про сестру, це будь-яку жінку, якщо в неї є те, чого хочеш ти. І оце наша ціль. Якщо ми зможемо радіти за свою сестру, бо в неї є те, чого в мене немає, то я вже свідчу, активую і поливаю, і радію за те, що якщо я це свідчу, то в мене вже десь ця зернятко є. І поки я тут цьому радію, воно і в мене росте. Трошки часу і в мене буде. Якщо... А потім за мене хтось порадіє. А потім, і таке, знаєте, вірусування сестринське, класне. І без цих певних правил, які нам треба буде в ці загальні кола внести, тобто, знаєте, це така маніфест українки, а потім його треба написати, а потім його треба розширити на весь цей світ і запитати у інших жінок, що ми будемо з цим робити. І спочатку треба почати з того, що ми припиняємо війну, нехай там не всередині себе, а принаймні одне з одним. Щоб зайшов вже не розум, а разум, який скаже, бо це нерозумно, тому що це також ти. І не буде жіноча сила, а жіноча сила – це ядро. Що таке атом? Атом – це ядро, в якому є протони, нейтрони, і електрон, який обертається. Сила йде зсередини ядра. Коли сили буде багато, коли ядро буде в цьому міцне, коли, а ядро є магнітне поле,
А магнітне поле створює електронне поле, уже це поле рухів, це чоловічий аспект. І якщо ядро слабке, якщо воно розмагнічене, якщо то електрон п'яний, то він або кудись пішов наліво, або ще кудись, або... А якщо ядро таке, то і поводок коротенький. І електрон щасливий, бо він по своїй траєкторії, в нього є своя робота і дія, і він же відповідає взагалі за безпеку, ну, за межі відповідають ті, що за безпеку відповідають, це чоловічий аспект. Тому ми можемо сказати, що з точки зору конструкту нашої реальності, мікрочастинок цих, ядро – це жінка, електрон – це чоловік. Але ж ми знаємо, що сила безпосередньо в ядрі стає фотоном, хвилею і переводить взагалі до Бога. Тож вихід через центр нашої планети, через центр жінки, через її серце, через центр людства, через інський аспект. Ну, то він інський, да? Бо хто народжує? Ну, ми ж народжуємо. І таким чином, можливо, оці всі, що я чую сьогодні, поклики, виклики від сили, це те, щоб жінки об'єднувалися, прокидалися, пробуджувалися, об'єднувалися. Знаєте, потрібен майданчик, де це почне об'єднуватися. Чоловіки зараз неспроможні, політики неспроможні, світ неспроможний. Можемо, діти неспроможні, бо вони діти. Тільки ми. От поки кожна українка це не усвідомить, то нічого не буде. Тільки ми. І мало просто молитися, мало просто донатити, допомагати там, робити. Ми в тонкому плані, я думаю, що хто вчителі всі, ми цілодобово працюємо. Людей переводять, канали закривають, там очищають, ОСТО стоповерхові. Це все зрозуміло, всі роблять. Але нам потрібно щось в фізичному світі робити. А в фізичному світі ми не можемо зараз поєднуватися зі стадіони і все інше. Слава тобі, Господи, ви ще дали нам такі простори. У таких, як ви, у такі майданчики, які можуть спроможні не просто віщати, а ставати майданчиками для об'єднань. Знаєте, тут соцвіття, тут соцвіття, тут соцвіття об'єднали ще більше. А коли майстри почнуть нарешті не мірятися, чий кунг-фу краще, чим гірше, якщо сила через нас працює, то всі ми потрібні. Всі ми потрібні, розумієте? І всі ми ведемо, робимо свою роботу. Зараз іде жатвиня, відділення семян від плевел, але, ще раз нагадую, це просто як відділення направо і наліво. А той, хто йде направо, там ще буде цих 4 дороги мінімум. Тому, якщо поки українські майстри повинні об'єднуватися, принаймні хоч розмовляти, хто що знає, хто куди веде. Хто курація? Я, наприклад, своїх знаю, але я з цими людьми не спілкуюся. Хоча я знаю, що вони працюють від цієї ж курації. І мені так цікаво з ними поспілкуватися. Як вони називають тих, з ким вони спілкуються? Як вони це? Як, розумієте? Тобто, нам, а як це буде без розмови? Швидше бігають наші учні. Наші ці аспіранти, да, оці з СТО на СТО пригають, ага, там Ая перевела, я сказала, що також переводить, там ще хтось, там ще на всякий випадок усіма шатлами полечу, бо раптово десь не встигну. Да? Давайте вже, може, сядемо за якийсь консіліум. Може, оце і буде цей Вселенський собор. Тому що поки ми будемо чекати, поки будуть поєднуватися християни і католики, щоб Дух Божий не міг знізійшов і щось нам там передав, то ми дочекаємося, втопимося тут. То давайте ми будемо збиратися, тому що це дійсно канал і енергія такого рівня, що на даний момент, я певна, на планеті не існує жодної біологічної істоти, спроможної це втримати. Розлетимося на субатомний рівень, тому що це надсила, тому що це величезний спектр. І якщо ми зможемо розуміти, що і це мати, і це мати, і це мати, і це мати, а що вони таке кажуть про оце, а що вони кажуть про ось це, то може ось ці коаліції дадуть якісь об'ємні знання, розумієте? І ми нарешті почнемо вилазити з усього цього, тому що все одно, коли ми йдемо і слухаємо якісь монітори, якісь радари, якісь транскрибатори, все одно там якось посумаємо, і людині здається, що це щось різне. Тільки ті, у кого вже є доступ до разуму, вони вже можуть бачити ці лінії, вони вже бачать цю суть, але ж більшість людей, яку треба евакуювати, треба з ними розмовляти на їх мові.
А для цього нам, тих, хто говорять, треба об'єднуватися. Нам треба наші аудиторії поєднувати. Для того, щоб дати якусь певну програму дій, що ми зараз робимо? Це наш донат цьому світу. І, звичайно, це безкоштовно, звичайно, це для того, щоб через ці дії до чогось благого змогли привести. Мені писали люди, такі знаючі. Ви знаєте, пані Оксана, підніміть цю тему, і напевно з Евою, вона в цьому розуміється. Ми молимося Богу, типу, як чоловічій істоті, але ми це неправильно робимо, тому що головна мати, богиня, розберіть цю тему. Чому так? Можливо, тому нема в людей результатів, бо вони моляться, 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 але не головному, а треба головній. Так, наскільки я розумію цю тему зсередини, тому що це була тема, яка хвилювала мене, мабуть, з дитинства. Кому ми молимося? І ікони були там, да, десь у моїх якихось родичок, у мого, там, де там в церквах ще десь. Знаю точно, що Бог це єдина свідомість, яка є і полотном, і джерелом усього. І це Андреїн. Ну, не можна силу назвати чимось. Андрогін в якому плані? Це те, що відчуває і усвідомлює одномиттєво. В нас також це, але в нас це відбувається за рахунок симбіозу. У нас чотирьохмірне тіло, це фізичне тіло, енергетичне тіло, тіло почуттів, емоцій і тіло думок, ментальне. І ми думаємо, що це все одне. Ні, це чотири складових, які живуть в симбіозі. А і всі поєднані одне з одним, і всі залежать одне від одного, детермінують одне одного. А це, уявіть, як ну, базова шакті, яка має в собі оцей інь-янь. Саме тому так багато спорів, так це батько чи це мати. Це як праве і ліве, як видих і вдих. І тому для нашого вже усвідомлення йде оця поляризація. Але так, як я, да, ці свої дослідження розкладаю, так як у мене є можливість не просто там я їздила, медитувала, відкривала там, де що я тільки не робила, я пробила якийсь свій особистий канал, я його називаю до всього, яке знає все. Я кажу, то ти не Бог, він каже, ні, я комп'ютер, який знає все. Тобто, знаєте, як от заоцифрована така пам'ять, минуле. Я кажу, Бог завжди тут, а ви завжди в минулому. Тому що, а це просто система, не така бібліотека. Тому що навіть промені сонця у нас уже в минулому, і ті промені зірок, які ми бачимо, вони також минуле. І взагалі вся реальність це оцифроване минуле, інформаційний ряд. І Бога тут немає. Ну, Бог тільки тут. І тому оце все, що та, тому я кажу: так багато хто з тобою спілкується і каже, що ти Бог, він каже, ну в якійсь мірі так. Ну, мозок, да? Але це все одно не воно. І ось коли я з цим спілкуюся, ті питання, які я задаю, проблема тільки в тому, що ніколи не дають прямих відповідей, на запитання дається запитання. І якщо запитання не те, то відповідають на те, яке ти запитала. Ніхто не буде тебе поправляти. Або через запитання дадуть можливість інше запитання задати. Коли я запитувала, да, то що є все? Він каже, все є мати. Все є матриця. А все є яка створює форми, а дух заходить в цю форму, і це гра Бога. Але вона неможлива без форм. Вона неможлива без. А я кажу: а звідки форма знає, що її творить? Ой, звідки сва? Ну, звідки хвиля? Тому що показує, що все вібрує, нічого немає, окрім атми і ом. І атма має своє персональне ом. Знаєте, це як. Був початок цього світу, і Вишній сказав: я є, нехай буде усе інше. І через час він якийсь час він додав, і нехай буде закон. Так з'явився закон карми, наслідків і причин. Тепер йде перелистування таке, коли я є, і дивіться, яку він видихнув сва, яку він видихнув думку, яку він видихнув вібрацію, тому що он і є оця вібрація. Тобто він задав у цьому сва уже всередині сенс. А сенс починає створювати смисл. На щастя, від росіян у нас є два слова. У росіян тільки смисл. А в нас і сенс, і смисл. Сенс – це внутрішнє, це те, що відчуває. Смисл – це розуміння. І коли
Бог цю думку видуває, умовно, да, то вона вже не стрільна, вона вже його он задана, це її комертон. І який був комертон матриці минулого? Я є, нехай буде усе інше, нехай буде закон. Ну і шарашимося, закони, homo sapiens був. Тепер я свідчила це ще років, мабуть, 5 тому. Дуже цікаве таке було бачення. Знаєте, космос, і в цьому космосі сидить якийсь старичок, худенький такий, маленький, здоровий, якась чомусь вже така, яка догорає. І лебедине перо. І він в якісь там вселенські чорнила. Отака книжка. Він її відкриває, пише, я є. Потім знаєте, так відкидається на спинку, посміхається і каже, і це щастя. І вилітає птиця щастя. І це нова матриця, нова наша сва, нова наша мама, яка вже набрала тільки досвіду, ми набрали минулого, що вже ми готові конструювати конструкти для радісних світів Тушита. Як вже всі ті Будди, Ісуси, і хто там вони, да, не можуть до нас зійти, тому що наше середовище не годилося, вже буде придатним. Але для цього потрібні ці нові спектри. Саме тому змінюється природа, змінюються вібрації, все змінюється, і змінюється насамперед оця конструкція. Дивіться, що дає духу усвідомлення? Форма. Ми ж знаємо, що кругом один і той самий дух. Чи в киці, чи в горі, чи в річці, чи в мені, чи в вас. Що тоді нас робить персональним? Персональним роблять оці нашарування, оці програми, оця інформація, цей бекграунд, і ми висвічуємо це через це. Дуже багато що з цього штучного, але на щастя там є і живе, і ось ми зараз, таке, знаєте, то ми народжувались, помирали, новороджувались, помирали, воскресали, якщо чесно, не помирали, бо воскресіння – це коли ти повертаєшся туди, звідки ти вийшов, якийсь цей. Зараз те саме відбувається дуже з великою швидкістю всередині кожного з нас, ніби, знаєте, все, що напрацьоване, це дуже-дуже складний і довгий така формула, програмний код. І зараз воно, ніби, знаєте, уцифровується у щось дуже просте, якусь дуже просту істину, і з цієї дуже простої істини видихається зараз усе щось зовсім нове. Ви, напевно, пам'ятаєте, да, скільки було запитання до мене особисто, що ж буде такого 17 липня, да, тому що пан Сідік там розповів, що щось неймовірне. І я також це бачила, що заходять нові енергії, але не розуміла, що ж це буде. Я тільки бачила такий шактіпад із нової інформації, з нових вібрацій, що це взагалі щось, ну, ніби такого навіть не було. І я тоді посоромилася сказати, є враження, що відкривається якийсь новий канал. І це канал, який буде на планету давати спектр, якого ще на планеті не було. Тому що це певна моя термінологія, мої там погляди, думаю, ну поживемо, подивимося. Все почалося раніше, все почалося на день сонячного сонцестояння, і основний експірінс, який особисто я прожила, був вранці, вночі, з 6 на 7. І от хочу з вами цим поділитися. Нагадую, хто знає і хто не знає, просто розповідаю, звідки я беру інформацію. Дуже багато років я спілкувалася з істотами, я їх називала по-різному, і вищі, не підходило слово. Потім я почала казати «безсмертні», ну тому що вони безсмертні, вони безтілесні, верніше тілесні, але ці тіла безсмертні. Потім я зрозуміла, що це наші друзі, що це ніби навіть якась частина нашої свідомості, яка вже пройшла певну еволюцію і допомагає нам, чекає. Думаю, це, мабуть, це біле братство. Почала б запитувати, може, це Сен-Жермен, Кутхумі і інші спектри, з якими я, до речі, дуже добре знайома через інші контакти. І потім з часом виявилося, що це атланти, які нікуди не пішли з нашої землі. Вони частково залишаються в нашому внутриземному світі, і там є
їх місто, їх реальність знаходиться. Вони чекали цього часу, щоб активно допомагати людям пробуджуватися, просвітлюватися, переходити. І багато в чому ця робота відбувається ще за рахунок того, що дуже багато душ атлантів, які сьогодні втілені в українців, вони по всій планеті, але в українців прям ось кластер такий, да? І вони співпрацюють з дружньо налаштованими цивілізаціями, з іншими силами і допомагають великому проєкту Матері світу. І про цю Матір світу, про богиню слави я розповідаю багато років, тому що з кожним роком більше і більше я могла мати доступ прямо до спілкування, да, з цією свідомістю. І мені казали, що Атмалогію і безпосередньо мене готують для того, щоб ми могли бути оцим каналом. І весь час казали, що сонцестояння, от коли все, тоді. І я кожного року всіх збирала і кричала, да, все, ось це сонцестояння, ось це купала, воно для нас буде головне. Але трапилося все для мене особисто цього року. Пояснюю, да, взагалі оцю історію сонцестояння і купала, яке повинно бути в один день, яке змістилося, тому що християни змістили це про Григоріанському календарю на день народження Івана Предтечі. Тому у нас Івана, часто кажуть, да, купала. І, до речі, це така навмисна ще була щілина. І хочу дуже-дуже коротенько нагадати, що таке купала. Тому що дуже багато хто і святкують, але легенди цієї не знають. Все, що створено нашим світом, створено першокодами, ну, богами. Вони спочатку прописали ці сценарії, потім наші предки це все повторювали, а тепер повторюємо ми. І коли ми кажемо, що ми повторюємо сценарії наших батьків, це не дуже правильно. Правильно ми програємо, проживаємо те, що нам боги програли. Прийшли ці боги скандинавські, там своїх відбитків понамальовували, прийшли боги африканські, свої, і так далі, і так далі. І ми в цих сценарних сюжетах працюємо. На початку були закладені усі ось ці алгоритми. Серед них був алгоритм самого першого входу, який, напевно, ви всі чули, близнікові племена. Що це значить? Що коли душа перший раз йде на фізичне втілення, вона втрачає свою цілісність. Вона розділяється на інь-янь, і в цей інь-янь, єдину душу, втілюються різні люди. І, як правило, там вони, як правило, синхронно можуть бути, чоловік-жінка, чоловік-жінка, хоча іноді бувають і в одних статях. І вони навіть не кожне життя можуть зустрічатися. І дуже рідко, коли вони зустрічаються як чоловік і жінка. Це, знаєте, такі підстопи. Пам'ятаєте, як Іда Пінгала в нас в сушумному каналі рухається? Ось це оці зустрічі. Оці зустрічі для оцього обміну. І тоді чоловік і жінка, і секс, і все. І це прям оте те саме. Це прям те життя, яке, знаєте, дає нам натхнення, надію, що далі зустрінемось, далі зустрінемося. І зустрінемося вже на виході. Так ось. Як були народжені близнікові племена? Бог вогню, Сумарго. І богиня ночі, купальниця, народили двох дітей, хлопчика і дівчинку. І це хлопчик був мамин син, да, і тому йому дали ім'я Купало. А дівчинка була більше схожа на Сімарла, на батька, і тому їй дали ім'я Кострома. І Кострома була яскрава, була гонорлива і ревнива, і, ну, як вогонь, да? А Купало був як глибока вода, був мудрий, був добрий, був м'який, був. І вони, не дивлячись на всю цю різницю, були дуже дружні, були дуже поєднані, дуже любили одне одного, дуже. І вони ще були маленькими дітьми. І коли вони захотіли послухати пісень сирін Кострома, ми знаємо про птицю Сва. Це дата, що віщує Бога, слова Бога і світлого світу. А є богиня злого слова, є богиня темряви. І вона не зла, вона просто, знаєте, та, що кусає правдою аж за кишки. Да? І ось коли Сірін співає свої пісні, то стають волокоси дибом в усіх. Тому що оця матка правда, да, така оголена. І ось вона там співала, і
Так, Купало заслухався, що сказав: Боже, як вона, в неї голос навіть ніжніший, ніж у тебе. Ну, Костромі такого, мабуть, казати не можна було, і вона там піском закидала, і з богинями так не можна поступати. Тож Сірін зреагувала і відмістку забрала Купало з собою воду, а Кострома з матір'ю залишилася. Сучасні свята в нас йдуть як П'ятидесятниця, сонцестояння і купалище по старому календарю. Але це все одна подія, пролонгована така. І коли Кострома зробила свій вінок, то її висміяли подружки, тому що цей вінок був дуже простий, на що вона розсердилася і сказала, що я б свого вінка навіть богам не віддала, і вкинула його в річку. Птиця Сірін тримає коло, а вона богиня ночі, цілий рік ущемлений. Але тільки на день сонцестояння літнього їй не вистачає ось такої проділенки, як у цього уроборосу, розумієте? Тому що ніч дуже коротка, а день самий довгий. І ось ця пробілена. І цю пробілену, цю ніч, той же Іван виходив на світ Божий, хоч і вночі, і він взяв цього вінка. І вони зустрілися з Костромою очима, і вони покохали одне одного, тому що вони близнюкові племена, і вони не знали, що вони брат і сестра. І серце тільки побачили любов, а не оці всі різні історії. І вони прийшли до матері, навіть мати Івана не знала. І в той же ж день, тобто вони вночі покохали одного, в день вже ж весілля, вже гості. І знаєте, коли слова: якщо є кому що казати, то кажіть зараз або мовчіть до віку. Ну і тут Сірін така крила свої розложила, заспівала свою пісню, що вони брат і сестра. А боги ладу тоді встановили певні правила, що не можна брату з сестрою бути одним. І ми це знаємо, і серед людей так само. І в цьому є мудрість, тому що дуже важливо було, щоб ми в процесі еволюції віддзеркалювалися через різне. Задля того, щоб себе пізнавати, еволюціонувати. Так, ми страждали, але ж ми так прагнули цієї цілісності. Ми так прагнули, і ми знали, ми не могли бути з цими щасливі, тому що вони не наші, вони інші. І чекали, але змінювалися задля тої самої великої, того самого великого весілля з тою самою душею, коли ми зможемо нарешті поєднатися. І до цього часу, під словом цього часу, я маю на увазі сьогодення, оці всі кінець всіх цих ліл старих і розпочаток ліл нових. Це прокляття діяло, тому що коли Сірін заспівала, Кострома величезний сором відчула, і Купало величезний сором відчув, тому що як закони богів, вони прям прописані всіх. Чим вище божественна частина і свідомість, тим більше вони цьому всьому підпорядковуються прям фізично. І тому Кострома пригнула у воду, а Купало в вогонь. І так вони були роз'єднані. І тільки в ніч на Івана Купала вони могли поєднуватися, і це був спектр, який називають вогниво, вогонь, який не опалював, вода, яка і очищувала, і наповнювала, і вогонь очищує, і наповнює, і сили тьми, і сили світлу, і всі-всі-всі працюють на благо. Ну, так як в свій час на пахтання океану, коли диви Асури зібралися, це був той єдиний із наших відомих історичних моментів, коли сили об'єдналися і отримали 14 чудес світу від цього пахтання. І отак і вони, об'єднуючись, давали людям спектр, який вистачало на цілий рік, тому що люди, що вони робили? Марену вони робили, чучело палили, да? Купала, спалювали потім цю золу в хату несли, ці свої поля і городи вдобрювали. Тобто вони оцим спектром на цілий рік собі закривали скільки всього. І тепер доходимо до того, що у кожного прокляття існує термін придатності. І ми зараз з вами щасливчики, тому що в цьому році на день літнього сонцестояння прокляття сплило свого терміну. Це значить, що на планету заходить новий спектр. Це вогниво. Що таке вогниво, ми ще не знаємо, тому що це зовсім інший елемент. Я куди туди заходжу, для мене це людяна електрика. Я не знаю, як це пояснити.
Коли, знаєте, от таке гаряче, знаєте, ви колись в джерельну воду занурювали руки, і на якийсь час ви не розумієте, це вода гаряча чи вона холодна, бо аж перезаходять. І тому це не можна пояснити, бо це щось зовсім-зовсім інше. Я хочу нагадати глядачам, що ми з Евою вийшли до ефіру напередодні 17-го числа, і коли я Еву запитала, чи ви відчуваєте щось таке оце небезпечне, бо ці прогнози і пророцтва заполонили весь Ютуб, і мені треба було терміново заспокоїти моїх глядачів, тому що мені писали скрізь у всі соціальні мережі, під кожним відео, і Ева сказала, що вона нічого такого страшного не відчуває, можна спати спокійно, трагедії не буде, катаклізму не буде, і я скажу: Ева, ваші відчуття справдились на всі 100%, ми пережили цей день і все нормально. Це нормально, але бачите, мені було невідомо, чи відчують це люди, чи не відчують. Да? А я думаю, що все-таки це такі тонкоматеріальні речі, які, мабуть, тільки і видно поки що в тонкоматеріальному плані. Тому я певна, що зараз з великою швидкістю всі чанелери і ясновидці, і становиці почнуть бачити ці зміни, які нарешті, дай тобі Боже, вже будуть матеріалізовуватися і опускатися на наш рівень. Так ось, що засвідчила я в ніч? 6 на 7. До речі, це ж зміщена дата. Да? І коли я запитувала у атлантів, я кажу, це розміщена дата. Вони кажуть, так, це дата предтечі народження, це правда. Тобто я не знаю, що там з цими календарями, а каже, предтеча завжди приходить перед тим, щоб підготувати месії простір. Тобто, коли перед Ісусом предтеча прийшов, то він швидше проповідував, хрестив і також готував простір. А зараз це те саме, але не через одну людину. А знаєте, ніби зараз цей предтеча, це певні інстанції, у ці, які нам допомагають. А ніби оце все прям певна природа, і вона готується до приходу Месії. І до приходу Мантреї, того, якого чекають всі. І Мантрея – це жінка, мати трьох сонц. На літнє сонцестояння, да, і безпосередньо на Івана Купала народжується вранці три сонця вночі. І люди знають цей феномен. Раз на рік на світанку ти виходиш, а сонце мерехтить. Воно завжди ніби трішки просує. А це тому, що там три сонця, які вилаштовані в один ряд. Це є наше яві, наві, праві. І як ця Махашиваратрі кожного року святкують ніч весілля Шиви і Парваті, матері світу і Бога, і батька матеріального світу. Але є та Махашиваратрі, яка раз на 25 тисяч років, коли готують уже те весілля, яке, да, буде там не день в день, а прям нова вже така програма. І так само тут відбувається, що народжувалися ці три сонця, знаєте, ніби там день закінчився, новий день прийшов, це можна із року в рік, але коли ми візьмемо весь оцей етап, то це народжені три нових сонця. Так мені сказали, живо народжені три нових сонця. І через ці три нових сонця відкрили канал Матері Світу. Він відкрився на Тенеріфе біля вулкану. Я запитала, чому, мені пояснили. В нашому тілі є ядро клітини, а є центросома. Центросома – це геометричний центр клітини. І саме центросома керує всім цитоскелетом, усіма транспортними магістралями, логістиками. І саме центросома дає вказівку ядру, що і скільки, в якій кількості йому виробляти РНК, ДНК. Центросома – це клітина, яка це та частина, органела така, да, в нашій клітині, яка світиться, тому що її ще називають іскрою Божою, посмішкою Монелізи. Вона відповідає за діління клітини і за оце все. Тому, якщо спитати, хто головний в клітині, це, звичайно, центросома. В той час, як саме ядро, ну, як матка певна, да, яка їй сказали, скільки чого, да, дали вказівку, вона й дає. Свідомість клітини на тому рівні, де вона навіть не знає про існування інших клітин. Але кожна центросома кожної клітини зв'язана одна з одною. І таким чином оцей зв'язок і дає оце світоносне тіло. І раніше вчені бачили, що тільки в новонародженої дитини світиться центросома, сьогодні вже це йде засвідчення. І ніби потрібна оця відстань до того, як центросома стане всередині ядра і почнеться вже діління через оцю вертикаль, не по спіралі якось,
не той етап еволюції, як ми йшли ось так, а прямий шлях. Прямий шлях до Бога. Прямий шлях нашої еволюційний. І тому Україна – це і є ядро нового життя. Нове ДНК. Код нової нації. Ті атланти, архангели і всі ті сили, що сьогодні у нас – оце все якби зараз в Україні. Тому ядро нової цивілізації, ядро всього – це Україна. Чому Канарські острови? Тому що це залишки атлантів і через це острови, і вони до ядра Землі мають прямий вхід. Плюс 33-та паралель, у нас їх дві, північна і південна. І в цьому поясі 33-х паралелей народилися усі релігії світу без виключення. Усі, перевіряйте. Для кого це новина, пишете 33-та паралель. Я можу окремо потім по 33-ту паралель цілу багато лекцій прочитати. Дуже цікавих, до речі. Тому 7.07.07, до речі, тому що 20-23 було 07. Відкрився цей канал, як мені сказали, це день народження нової ери, ери Матері Світу. Це не могло бути за одну добу людську, ну, це зрозуміло. Тому мені показали, що це буде до 16.07.07. Тобто 16 – це також 7, 07 – це 07, 07 – 07. 17 – це ніби перший день, от коли ця нова енергія, вогниво, зайшли на планету вже як, ну, вже прям фізично. Показали ще одну дату 25.07.23. Це також 07.07.07. Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!